Привіт, друзі! Хочемо показати класні спортивні джогери для дівчинки від бренду «Носи своє». Ось такий ніжний. У нас іде універсальний колір. В складі 90% бавовним, тому це якісний м'який трикотаж. Зручний, завужений донизу кріз ось такими манжетиками, а самі джогери ідуть вільні, це дуже зручно, адже не буде сковувати рухів малюка. Маємо прорізні кишеньки спереду, ось такі. І також зручна поясомочка, яка не притискатиме та добре фіксуватиме їх на тілі. І всередині ось така легесенька махрова ниточка, але самі по собі ці штанці йдуть достатньо легесенькі, не утеплені, тому підійдуть для більш теплого періоду. Дуже класні, зручні, підходять для занять спортом, прогулянок та навіть подорожей, адже в них справді зручно. Можна придбати на нашому сайті ilovemami.com.ua і перед покупкою заглянути в таблицю реальних замірів, щоб дало брати розмір. Далі у шопінгу!